Російська оборона послабла завдяки ударам Збройних сил України, а українські захисники відбивають найважливіші позиції. Усе це вже в найближчій перспективі дає українським воїнам значні переваги на полі бою, пише видання The Times. Британські аналітики зазначають, що Збройні сили України суттєво підірвали логістику окупаційних сил і швидке пересування російських підрозділів, відзначають успішні удари українців по складах БК в тилу ворога. Цей комплекс дій українських захисників і послабив російську оборону. Окупантам доводиться виділяти додаткові резерви. В перспективі Збройні сили України можуть піти на схід від Бахмута і повернути на південь до Донецька. Також завдяки цьому українські воїни можуть суттєво просунутися на південь від Вугледара до Маріуполя або вийти до Токмаку і Мелітополя, щоб ізолювати Крим. Це означає, що півострів буде знаходитися в доступності для української артилерії і повітряних атак. Тож навіть без прямого захоплення Криму Україна зможе зробити півострів неможливим для перебування російських військових і цивільного населення.